Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У День Збройних сил України 6 грудня 2023 року в Національному банку відбулася презентація нової обігової пам'ятної монети Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. І, звісно, ми вже готові запропонувати вам огляд на цю монету. Тож сідайте зручніше, не забувайте підписатись на канал, ми починаємо! Ця монета продовжує серію Збройні сили України та присвячена Командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України – окремому органу військового управління стратегічного рівня всіма міжвидовими та міжвідомчими угрупованнями військ або сил для проведення об'єднаних операцій за завданням Верховного Головнокомандуючого та Генерального штабу Збройних сил. Презентували нову монету голова Національного банку України Андрій Пишний та командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв. Крім того, участь у презентації взяв військовослужбовець Збройних сил України, герой України полковник В'ячеслав П'ятаков. Презентуючи нову обігову пам'ятну монету, ми маємо можливість особисто висловити подяку за героїзм та сили представникам командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Відтепер наша глибока повага на десятиліття викарбована в металі, наголосив голова Національного банку Андрій Пишний. На монеті ми зобразили емблему командування Об'єднаних сил ЗСУ, традиційну козацьку зброю, пірнач на фоні двох схрещених шабель. Цей шеврон, втілений в монеті, є дуже чітким і промовистим, бо насправді ви ті, хто успадкував столітню звитягу українського воїнства. Аверс монети ідентичний заверсом обігової монети номіналом 10 гривень зразка 2018 року. На ньому в центрі в обрамленні давнослов'янського орнаменту розміщені номінал монети, рік карбування та герб України. На реверсі монети в центрі зображено емблему командування Об'єднаних сил Збройних сил України. По колу написи «Разом переможемо» угорі, «Командування Об'єднаних сил ЗСУ» унизу. Емблема командування Об'єднаних сил має вигляд геральдичного щита, оберено вилоподібно розподіленого на зелений, сіро-блакитний та чорний кольори з золотим кантом. Центральним елементом нарукавного знаку є емблема у вигляді стилізованого золотого пірнача, накладеного на схрещені між собою золоті стилізовані шаблі. Пірнач є символом органу військового управління, а шаблі – символ військової звитяги. Специфікою командування є управління всіма видами та родами військ ЗСУ України. Вживу нарукавний знак виконаний в притаманних для них кольорах – зелений, сіро-блакитний та чорний. Як і всі інші обігові монети – України обігова пам'ятна монета командування Об'єднаних сил Збройних сил України є обов'язковою до приймання за її номіналом для всіх видів готівкових платежів та зарахування на рахунки. Поступово в готівковий обіг буде введено майже 10 мільйонів штук таких обігових пам'ятних монет. Водночас, частина тиражу обігових пам'ятних монет командування Об'єднаних сил Збройних сил України буде сформована в спеціальні оформлені ролики. До ролика входитиме 25 обігових пам'ятних монет, на спеціальному оформленому сувенірному папері, в який запакований кожний ролик, розміщено зображення емблеми командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Тираж роликів – 20 тисяч штук. Монету номіналом 10 гривень виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Маса 6,4 грами, діаметр 23,5 мм, тираж – 10 мільйонів штук. У тому числі півмільйона штук у сувенірній упаковці. Гурт монети рифлений. Як вам дизайн нової монети? Обов'язково залишайте свої думки про неї в коментарях та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах!